Наступний Мосійчук, 89, будь ласка. Ігор Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Наша фракція підтримує повернення до розгляду цього питання, тому що, на наше глибоке переконання, саме ця комісія має визначити і поповнення бюджету з боку компанії, про яку йде мова, і зняти питання щодо корупції в цій компанії, тому що насправді маса засобів масової інформації неодноразово про це писала і пише, прокуратура, інші правоохоронні органи не реагують. І тому я думаю, що коли буде доповідь комісії і викриті факти, які вже оприлюднені в ЗМІ, то і реакція правоохоронних органів буде відповідна. Ну і знову ж таки до наповнення бюджету. З одного боку удар протискує... Дайте завершити, будь ласка. Протискує питання, яке, як кіт в мішку проносить, яке ніхто не бачив до цього, а питання про... Пане, ну давай, пане Ігоре, завершите, це завершите. У вас буде виступ цього, будь ласка. Ви не сказали, що ви від фракції, ви сказали, що депутат Мосійчук. Вибачайте, будь ласка, у вас закінчилась ваша хвилина. Зі всієї поваги, якби ви сказали, техніка б вас включила. Я, пане Ігоре, поважайте всіх, я вас дуже прошу.